ринок можливостей та інновацій. Саме під такою назвою у Хмельницькому розпочався другий форум економічного розвитку. Цьогоріч він значно масштабніший. Запросили понад 600 учасників. Один із них – пан Ростислав. Він – керівник української компанії, що займається управлінням продажами. Зокрема, вони організовують роботу торговельних фірм і на Хмельниччині. На форумі – спікер першої панелі. Продажами можна управляти, продажами нужно управляти, я би навіть сказав. Це робиться і з допомогою всяких IT-інструментів, о яких, в частності, ми розказали, так і з допомогою лічної роботи зі своїм персоналом. Це цифри, це мотивація, як матеріальна, так і нематеріальна. Собственно, цю тему ми і підняли сьогодні на нашому форумі. Усю панель присвятили торгівлі, причому зосередилися на точкових і практичних питаннях. Представили нашим підприємцям варіанти, інструменти, як правильно управляти продажами, як побудувати і автоматизувати бізнес-процеси на підприємстві, яким чином будуються CRM-системи, як підвищити ефективність відділів управління продажами. Всі практичні кейси, які допоможуть нашому бізнесу підвищити якість роботи відділів кадрів. А от Інна Кляп – спікерка другої панелі. Бізнес-можливості у туристичній сфері. Доповідь львів'янки присвячена гастротуризму та стрітфуду. Зокрема, вона поділилася секретами створення гастрономічних фестивалів та розповіла про тренди вуличної їжі. Популярним стає азійська кухня, та, бо все ж таки, якби цей стрітфуд пішов з Азії. Але ми мусимо розуміти, що в Україні споживач відразу не готовий йти на такі експерименти. Та, він пробує це, але з такою, якби сказати, обережністю. Будь-що, що ви бачите в ресторані, може ставати стрітфудом. Від якогось звичайного супу до дерунів, до картоплі. Фактично, саме ця панель назбирала найбільшу кількість спікерів, майже десяток. Вони із різних боків розкривали таємниці заробітку на мандрівниках. Подієвий туризм, про гастротуризм, про можливості fast food so good, тобто вуличної їжі, про створення концепції власного ресторану, про можливості просування у соцмережах. Переконані, що це допоможе нашим підприємцям розвинути свій бізнес. Третю панель присвятили енергоефективності. Для виступів запросили і представників Держенергоефективності, і НЕФКО, і банків, що кредитують бізнес у енергоефективних заходах. Представники наших виробників енергоефективних матеріалів, обладнання, і вони запропонували свої рішення для того, щоб поширити, і питання енергоефективності та енергозбереження було головним для нашого бізнесу. Підготували і панель «Сюрприз». Організаторам вдалося залучити до форуму Дмитра Розенфельда, експерта із масштабування бізнесу. Довів до нашому бізнесу ідеї, взагалі, яким чином перевершити себе, вийти на новий рівень розвитку, яким чином можна зробити так, щоб підприємство вийшло на нові ринки збуту. І розкрив питання маркетологічних стратегій на дуже складних конкурентних ринках. Подейкують, на захід витратили майже 500 000 гривень, та у міськраді переконані, гроші не пустили на вітер. Чимало із артикульованих минулого форуму проєктів вже втілені в життя. Зокрема, і місце проведення форуму не випадкове. Як і планували минулоріч, у колишньому приміщенні торговельного центру «Європа» незабаром розпочнеться виробництво побутової хімії, розповідає директор підприємства. Імпортуємо побутову хімію. Ну, через місяць ми запускаємо виробництво побутової хімії. Я думаю, що через 5 років ми будемо кращими на Україні і також будемо експортувати, боротися з конкурентами. Спочатку в держави СНГ, а потім і далі, я думаю, надалі. Це лише маленька частина із того, що декларували минулого року і що за 12 місяців змогло з ідеї перетворитися на реальність. Відведено на Вінницькому шосе 90 гектарів під індустріальний парк. Наразі ми виготовляємо проєктну кошторисну документацію для підведення туди комунікацій, електроенергії, газопостачання, під'їзних шляхів. І до кінця року плануємо отримати стрічку вже в Мінекономрозвитку, створення логістичного центру. І тут теж ми, як то кажуть, попали, скажімо так, доволі точно, бо завдяки інвестиції біля Хмельницького будується потужний логістичний центр, один з найбільших в Правобережній Україні. А ще дегазаційна установка «Купуй Хмельницьке» і відшкодування відсотків за кредитами. На рік наступний вже визначили пріоритети. Залишається в нас цікава ідея на наступний рік – це відшкодування відсотків для участі наших підприємств в міжнародних виставках. Активно рухати проект «Модні». Плануємо 2 виставки в Хмельницькому робити щороку, скажімо так, аби розбивати зима, весна і літо-осінь. Ну і на наступний рік, я думаю, що суттєво зрушимо питання
нашого аеропорту. Позитивно для розвитку не тільки обласного центру, а й усього регіону оцінили проведення форуму і очільники області. Якщо ми кажемо сьогодні про гідні створення нових робочих місць, да? Якщо ми кажемо, що сьогодні імміграція у нас дуже, дуже висока, то саме такі форуми сьогодні дозволять привернути увагу інвестора, який створить умови для тих робочих місць, про які ми кажемо. Економічний розвиток Хмельницького – це розвиток обласного центру. Від розвитку обласного центру – розвиток всієї області. І чим більше активних людей збирається на цей форум, чим більше обговорюють проблематику і діляться своїми можливостями, тим більший поступальний розвиток буде міста і області в цілому. Наталка Бахамен, Сергій Рибчинський. Підсумки тижня.